доріг загального користування, місцевого значення, комунальної власності, а також обсяги фінансування на їх ремонт за рахунок вільних залишків у безплатному бюджеті. Якщо вони передбачають нам щось дофінансувати, ми не можемо закрити перед ними двері. Тобто, але перший крок тепер вже буде за ними. Цей перелік нам затверджений, якщо вони... Добре, а з тої дороги, Краснослав, хорошо, що будете робити, але тут же ж місцевий бюджет нічого не дав. Називається співфінансування, правильно? Де співфінансування тут? Відповідно, район розгляне зараз після нашої пропозиції і так само прийме рішення про співфінансування. Трошки починайте, от як ви казали, давайте без партії будемо працювати. Дійсно працювати, не просто піаритися на грошах людських. Є, наприклад, рішення сільської ради, так? Виділити 200 тисяч. Так. Ви зразу вже йдете на зустріч, 50 на 50, 200 тисяч виділяєте. Інший момент. Наприклад, є інша сільська рада. Наприклад, Рівненська сільська рада виділяє 1 000 000. Ви виділяєте 50 тисяч для співфінансування. Чому тут 200, а тут 50? Цей список був поданий адміністрації. Так. Адміністрації, вона вибрала, напевно, процентів 130, 150 від загального списка, поданих сільськими радами. Ви розумієте? Тобто цей список може продовжуватися до безкінечності, постійно. Так? То ми говоримо, оцей, але ми зупинилися на цьому переліку доріг. Всі дороги, як би важливі, але все-таки якісь стратегічні, напевно, дороги. Може, якісь звичайно, ми говоримо про завантаженість цих доріг, так? Від партійності. Експлуатації. Від партійності, сам перше. Від партійності? Нема, що ця вулиця голосувала чисто за одну партію. Ну, по-перше, ніхто не проаналізує цього, правильно? Ну, так що це неправильно. Якби на зустріч йдете співфінансування, ну там, 5% дивлюся. Ну, яка ваша пропозиція? Дати туди 9 мільйонів? Ну, трошечки більше, наприклад, якщо ви даєте на іншу дорогу 25% співфінансування до тої суми, що виділила сільська рада, то давайте рівно всім, наприклад, десятину дамо всім на всі дороги. Так. Я пропоную 10% запропонованого співфінансування дати кожній громаді. Є, наприклад, 200 тисяч, дайте 20 тисяч. Добре, давайте ми візьмемо увагу, дайте 200 тисяч. Що буде ділити гроші до перевиконання, думаю, обговоримо це питання. Дозвольте дуже просту річ. Я розумію, про яку ви сільську раду говорите, і дуже добре, що в цій сільській раді зосереджено там декілька заправних станцій, вони мають ці 9 мільйонів. Скажіть мені, скільки таких сільських рад в Волинській області? Та практично немає їх таких. То ми маємо всі інші сільські ради, які бідні, сказати, ти бідний, ніколи не отримаєш грошей, в тебе ніколи не буде в селі дороги. Я тож, сказав. Ну так виходить так, якщо ми даємо співфінансування, вони мають цих 9 мільйонів, мають їх дати. Волинівська сільська рада, там ОТГ, вони давним-давно зверталися до нас, що вони будуть співфінансувати, вони небагато там теж просять. Ну я їх в списках не бачу, вони ж зверталися до вас. Зверталися? Ну то треба зверталися, у нас є перелік, загальний перелік на 200 мільйонів. З райадміністраціями домовилися, що вони зроблять черговість. В першому етапі мова йшла про 60 мільйонів до співфінансування. Тобто із тих 200 з однієї сторони виділили 60. Оце перший етап. Другий етап буде, якщо буде ще 60. Буде другий етап, третій етап буде. Так, ми перелік наповняємо. Дорога буде йти від митниці Ягодин до майбутньої митниці Адамчуки. Для того, щоб дати поштовх якраз керівникам облдержадміністрації, не знаю, міністерства інфраструктури, щоб в майбутньому збудувати митницю. І тим самим ми і зменшимо і черги на кордонах. Але уявіть собі, ну це громада виділяє гроші для когось, вони не для себе особисто. Вони для того, щоб розвивати цей депресивний регіон, де не хоче не заходити ні інвестор, де немає і не розвинути ні туризм. А ця дорога, це буде прямий напрямок і до Шацьких озер, і до озер, які є в Любомльському районі. Я рахую, що отут треба поставити як пріоритет цю дорогу і піти на зустріч цій громаді. Тому що ця громада вже на протязі півроку про це говоримо. Це є поштовх для відкриття нового переходу. Вона буде гарантовано дофінансована, бо вона є там. Розуміли, так? І ми знаємо інший варіант, що на зустріч Шацького району ця дорога вже буде йти. Ви це теж знаєте. Тобто буде з двох сторін іти і буде робити перехід. Ви теж про це знаєте. Тобто хочемо, ми не хочемо. Служба буде зофінансовувати це все з державних коштів в цьому році. Як не образити, не знаєте, наших чиновників? Яким партійним принципом? Дороги на Волині на сьогоднішній день всі треба ремонтувати.
повністю. Вони всі в поганому стані. Одні в геть критичному, другі в менш критичному. Тому яку б дорогу на Волині не робив, це буде рішення правильне. Це ж позиція депутатів – виділяти гроші чи не виділяти. З обласного бюджету в загальному виділяють 15 мільйонів на дороги.